Друзі, вітайте в нашій студії Олена Нелюб, співробітниця історичного музею імені Дмитра Яворницького. Доброго вам ранку. І вам доброго ранку. Одразу перше питання. Чи любите ви робити селфі? Як часто ви я це робите? Я не любительниця селфі. Ну, мабуть, не те, що я не люблю або не поважаю це селфі. Це вид фотографії, я з повагою відношусь, ставлюсь до нього. Але, мабуть, я ще не звикла. Що є, що нема? Ну. Угу. А я можу зробити. Я хотіла трішки повернутися саме до історії такого історичного історії музейного селфі. Чому так виникло? Чому виник такий флешмоб? Через те, що люди все одно фотографувалися і вже співробітнику музею пішли на зустріч, думають, а давайте краще дозволимо їм один день, і вони вже відірвуться наповну. Чому? Ви знаєте, це виникла ця подія завдяки спільноті любителів музею. Вони в свою чергу долучилися до селфі, адже селфі становиться все більш популярним, особливо в останні роки, бо життя в нас дуже швидке. Це вид фотографії, до нього теж треба ставитися з повагою, не всі вміють робити селфі. І ось в одному з лондонських музеїв був експонат, і є моржа, чучело моржа, опудало таке, з яким люди почали фотографуватися. Але воно було зроблено неправильно. Морж не мав ні єдиної складочки. Бо чучело 19 гладенький, да, гладенький такий, бо опудало було 19 століття. І коли соцмережі заповнили ці фото, от спільнота любителів музею вирішила оголосити таке теж музейне селфі. Це популяризація культури, це долучення до культури, у тому числі і музейними. Тобто виникла пропозиція, що можна фотографуватися або на фоні музею, або з музейним квитком, або з і будь-яким іншим музейним експонатом. А якщо в цей день, який оголошувався Міжнародним днем музейного селфі, ваш улюблений музей, а чи не улюблений, був закритий, то вони встановили правило, що може до цієї акції долучатися торішня, колишня фотографія з того музею. Якщо зробити фотографію з співробітником музею, ми з Костею долучимося. Вчимося до цієї акції чи ні? Це вважається вже як? От про це ніде не йдеться в цих правилах, але ми можемо започаткувати свої правила у Дніпрі, сфотографуватися ще й з музейним співробітником. А скажіть, будь ласка, чи є якісь конкретні правила селфі в музеї? Людині потрібно зазначити, де вона була, відзначити геолокацію місця знаходження. Так. Вона повинна написати допис, з чим вона зробила селфі, історичні якісь факти. Дивіться, є правило, не заборонено використання спалаху. Адже спалах, на жаль, шкодить музейним експонатам. Саме тому, коли ми робимо селфі, спалах заборонено. Руками ми теж нічого не чіпаємо. Це не обіймаємось, не цілуємось. Але ми можемо зробити вигляд або поцілунку, або обіймів. Це теж, мабуть, музейними експонатами буде дуже приємно. У цьому році так, якщо ми фотографуємося, ми розміщуємо свою фотографію, селфі, на музейній сторінці в Фейсбуці під постом «Музейне селфі» у коментарях. Цього року також вирішено, що та фото, яка набере найбільше лайків, у понеділок о 10-й годині буде оголошена переможцем і отримає головний приз від Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Це квиток на музейну акцію, яка почнеться в травні «Ніч музеїв». А я думав, подарують якийсь експонат, один з якусь золоту монету з 13-го віку. Розмріявся тут. Так, хотіла запитати, якщо взяти досвід минулих років, як багато людей беруть участь саме в цьому флешмобі? От в нас тільки розпочинається, так би мовити, долучатися молодь до цієї акції. Саме тому це таке... Неможливо вгадати, скільки людей залучиться до цієї акції, але ми стараємося, щоб якомога більше людей долучилося до цієї акції і сподіваємося на це. Чи були обрані переможці минулого року, наприклад? А минулого року так, ми вже не один рік беремо участь. Чотири роки. Чотири роки. Анастасія. Чотири роки, да, беремо. Переможці обиралися, тобто, але не було заохочувальних призів. А цього року ми вже, так би мовити, заохочувальні призи. А яка ж все-таки фотографія перемогла, яке селфі перемогло минулого року? Мені ж цікаво, що там було? Ви знаєте, там було декілька фото, які набрали здебільшого лайків. Це фото з отаманом Кошовим Сірко. Ага. Так, ось це ми я точно можемо пам'ятаю. Бачити фотографії. Так, ось бачите.
Навіть схожі. Трішечки, так. Ви бачите? Мабуть, він теж так вгадав. Тобто суддями цього, скажімо так, змагання є виключно глядачі, підписники в Фейсбуці, так, які просто лайкають. Глядачі та друзі тих людей, які зробили селфі, вони теж можуть долучитися. Це своєрідний внесок у культурне життя у соцмережі. Культурне життя місця. Адже відвідувач, який розміщує там своє фото, він хештегом відмічає музеєм днів, музеєм селфі, там все вказано у пості, як треба правильно робити. І окрім цього, долучаються і його друзі. Чи ставлять вони йому лайки, чи не ставлять. І пересічні відвідувачі і нашої сторінки, і ті, які слідкують за нашими новинами на нашій сторінці, теж долучаються, адже вони теж можуть обрати те фото, яке їм сподобалось, навіть якщо не потрапили до нас в музей. А чи є, я вибачаюсь, чи кажіть. Я хотіла запитати, чи є такі експонати, з якими не можна буде фотографувати? Ні, таких експонатів поки що нема. Поки що дозволено фотографуватися зі всіма. Чи то буде кам'яна баба, чи то буде єгипетська мумія, яка експонується зараз на нашій єгипетській виставці. Так, це унікальний експонат. Вона не завжди представлена в експозиції музеїв, тому треба поспішати зробити селфі з мумією. Я хочу повернутися до теми все ж таки лайків та переможців. Чи є це, наскільки це є правильним, якщо я зробив креативну, круту фотографію, селфі, я її виклав, а переміг або перемогла людина, у якої більше друзів, ніж у тебе? У якої просто більше друзів. Чи, можливо, в майбутньому правила голосування будуть удосконалюватися? І буде зібраний якийсь склад журі, які буде оцінювати. Ми наголошуємо завжди на цьому, що треба виявити свою фантазію, треба спробувати експериментувати, не вагатися експериментувати, і фото повинні бути креативними. І потрібно робити відбір фотокамер, в яких є фронтальна камера мінімум 8 мегапікселів. Це я жартую. Добре, приїхав. Добре, ти жартуєш. Хотіла запитати, як саме такі акції, саме такі флешмоби впливають на діяльність музею? Чи зростає попит людей саме зацікавленість музею? В принципі, для цього ці акції і створюються. Це, як би мовити, і виклик часу у тому числі, адже це своєрідна популяризація культури, це своєрідне залучення відвідувачів і викликання в них інтересу до музею. Адже музей сучасний, він змінюється. Будь-то і наш історичний у тому числі, він йде разом крокує з сучасністю. І скажіть, будь ласка, на ваш погляд, скільки ще, можливо, протримається саме такі флешмоби? Так. Саме такі флешмоби. Скільки вони ще будуть взагалі? Рік, два? Тому що попит на селфі, можливо, зникне. Щось новеньке. Так. Особисто моя думка, я вважаю, що вони не припиняться. Це цікаво, покоління змінюється, експонати змінюються, виставки змінюються, як от виставка єгипетська, про яку я вела мову. Тобто з мумією сфотографуватися, можливо, буде може через 10 років, а може через 5, а може через рік, то шанс не треба. Треба не використовувати цей шанс, пропустити його не можна. Я гадаю, що ця популярність, вона так і залишиться. І скажіть ще, будь ласка, коли починається, сьогодні починається і скільки буде тривати цей флешмоб? Цього року у нас триває він тільки один день. Сьогодні починається з 10 ранку до 16:00 вечора. Будь ласка, приходьте до музею. Якщо ви проходите мимо або спішите кудись, завітайте до музею. Саме цього дня селфі у музеї буде безкоштовне. Сплачується тільки вхідний квиток. Зараз ми ж обіцяли зробити хочемо долучитися селфі до цієї акції, зробити селфі співробітником музею і розпочати таку гарнесеньку традицію хоча б в нашому місті. Так. Анастасія, приєднуйтесь. І ще. І розміщуйте на сторінці Фейсбуку. Звичайно. Будете збирати лайки. І потрібно бути. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала співробітниця історичного музею імені Дмитра Яворницького Олена Нелюб. З нею ми говорили про музейне селфі.